Ну, мы летаем, опасно, вернее, 7 місцевий час. 15:55. Будь ласка, залишайтесь в кріслах, застебнути ременями безпеки до вимкнення табло, застебнути ременем. Перед виходом з літака переконайтеся у тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях крісел та на багажних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Якщо ви маєте пересадку на інший рейс, будь ласка, зверніть увагу на інформаційні монітори та прослідуйте за вказівниками до необхідного виходу на посадку. Дякуємо за подорож з МАО. Нам було приємно піклуватися про вас, та ми завжди будемо раді бачити вас серед наших гостей. Бажаємо приємного перебування у місті або гарного продовження вашої подорожі. До побачення та приємного вам вечора. Ladies and gentlemen, welcome to Vilnius. The local time is 5:04. Please remain seated and keep your seatbelts fastened until the crossing seatbelt sign is off. Before leaving the aircraft, please make sure you have your personal belongings with you. Checks in pockets and overhead bins, and be careful when opening them. If you have a connection flight, please observe airport screens and move signs to the appropriate gate. Thank you very much for joining us. It was a pleasure to carry you on board. We are always glad to see you among our guests. We wish you a pleasant stay in Vilnius or good continuation of your trip. Goodbye and have a nice evening. Дамы и господа, добро пожаловать в Вильнюс. Местное время 15:55. Пожалуйста, оставайтесь в креслах, застегнутыми ремнями безопасности до отключения табло, застегнуть ремни. Перед выходом из самолета убедитесь в том, что вы не оставили личные вещи в карманах кресел и на багажных полках. Будьте внимательны, открывая их. Если вы пересаживаетесь на следующий рейс, пожалуйста, обратите внимание на информационные мониторы и следуйте по указателям к необходимому выходу на посадку в самолет. Благодарим за полет с МАО, нам было очень приятно заботиться о вас, и мы будем всегда рады видеть вас среди наших гостей.